Президент України своїм указом визначив стратегію реформування правоохоронної системи. Це означає, що перший крок, який створений в Міністерстві внутрішніх справ, а саме патрульна поліція, це поки що дуже малий, незначний, але крок. Мова йде про те, що всі правоохоронні органи держави на кінець-то повинні по-іншому працювати і в інших реаліях. За останній час у нас з'явилися нові правоохоронні органи з спеціальним статусом на кшталт Національного антикорупційного бюро. В парламенті є проект закону про Державне бюро розслідувань. Необхідно повністю усунути всі функції, де стикаються і де процесуальні дії і процесуальні функції МВД, СБУ, уже тепер Національного антикорупційного бюро і, можливо, Державного бюро розслідувань, вони всі повинні бути розмежовані. Це означає, що правоохоронна система повинна боротись не сама з собою, а правоохоронна система повинна бути єдина у боротьбі з організованою злочинністю, з корупцією і в боротьбі за права і свободи громадян. Тому під керівництвом глави держави зараз здійснюється комплексне реформування в цілому правоохоронного блоку і всіх, повністю всіх органів державної влади і управління, які відповідають за боротьбу з організованою злочинністю і корупцією. І тому міліції треба так само буде готуватися до того, що низка функцій, які є сьогодні у Міністерстві внутрішніх справ, відійдуть. І, на превеликий жаль, частково ви займаєтесь не своєю роботою. У нас ще дуже багато треба зробити. Проблема тільки у нас з часом, товариші. Часу у нас практично немає. І все залежить від того, як кожен з вас усвідомлює свою відповідальність перед країною за реальні зміни. Зміни – це не тоді, коли поміняли закон. Зміни – це не тоді, коли ми поміняли назву на машині з міліції на поліцію. Зміни – це тоді, коли міняється відношення. І коли люди в формі служать громадянам країни і відповідальні тільки перед законом України. Чого не відбувається, на жаль, на нижчих рівнях в правоохоронній системі країни. І категорично підтримую міністра внутрішніх справ. Чистка системи. Ми можемо міняти людей, але якщо люди попадають в систему, вони через декілька місяців стають ще й основою цієї системи. Це означає, що в нас повинна бути замінена система в рамках всеохоплюючої реформи всіх правоохоронних органів, як президент країни визначив своїм указом.